По дальньому пляжі нами було виявлено невідповідні за такими показниками, як лактозопозитивна кишкова паличка, смак, присмак, запах, розчинений кисень, окислювання сперманатна і лужність. По Тернопільському ставу в районі Циганка це були органолептичні показники, такі як смак, присмак і запах. Також була окислюваність перманганатна і лужність. По відкритому басейні з оздорожчо-зимового пляжу Нептун це був розчинений кисень, окислюваність перманганатна і лужність. Це може бути різні і кишкові захворювання діткам до 12 років. Не рекомендуємо купатися в ставі. І так само дорослим ми не рекомендуємо. За словами Ольги Лучки, працівники Держпродспоживслужби надіслали лист заступнику міського голови Владиславу Стемковському. У ньому рекомендують встановити ймовірні джерела забруднення води і проінформувати жителів про небезпеку купання у ставі. За моєю спиною тернопільський пляж Циганка – одна із зон, заборонених для купання від сьогодні. Ми запитали тернополян, чи планують вони купатися. Попробуємо? Ну, літом водичка, все прекрасно. Не пахне, тут ми не чуємо. Ну, як заліземо, то хіба побачимо. Вода, ну як вода, ну, а яка вода може бути в озері? Ж нас не чисте, знаєте, одне діло, коли річ тече, витікає, в нас озеро. Щось чуть-чуть випливає, чуть-чуть додається. От я вам скажу, батиран у мене. Скільки вже днів купаю, слава Богу. Все нормально. Сігіта Гедвілайте з Литви сьогодні відпочиває на пляжі Циганка з двома дітьми. Жінка каже, не боїться купатися в ставі, бо з собою має дезінфекційні засоби. Сьогодні купалися і діти, і ми. Вода тепла. Трішки сьогодні є таке, що більше зеленого, але вона не така погана. Я знаю, як поводитися, якщо якась алергія. Просто всюди є проблеми з водою. Не боїмося. Діана Ярошенко, Марта Журавель, Оксана Галіяш. Новини.